44 нові випадки коронавірусної інфекції зафіксовано у понеділок 1 березня, у вівторок 74, 103 березня, 123 минулої доби і 141 на ранок 5 березня. Така наростаюча динаміка показників по Ужгороду. Кількість хворих серед дітей теж зростає, не менше і летальних випадків. Обласний центр, як і Закарпаття, загалом б'є всі антирекорди. Чи правила дотримуємо? Стараємося дотримуватися, звісно. Дивишся, в супермаркетах вроді в масках ходять, то, що я бачу. Мабуть, прививки можна такі зробити, хто ти ще треба в побажанні людини, якщо вона хоче, звісно. А що ще? Треба лікувати цю хворячку, щоб її не було. Тоді буде все добре. Я думаю, що люди самі себе не бережуть. Вони дотримуються правильною, спілкуються, контактують. Дехто не вірить. Оце всю ситуацію, цю хворобу. В першу чергу карантинні, кажуть, заходи, це все правильно. Треба час. Я не вірю в це взагалі. Угу. І не дотримуєтесь правил, чи все ж таки дотримуєтесь? В магазин заходжу з маскою там, по-любому, те просять. Де не просять, те не одіваю. Сукотіться, бережіться, ходіть у масці, та й все, що робити. Інакше не можу нічого сказати. Недотримання маскового режиму – найтиповіше порушення карантину в Ужгороді. 145 перевірок провели спільні рейдові групи 2-4 березня в Ужгороді. Як наслідок, 44 постанови, 19 приписів, 9 протоколів. Але мета не штрафувати, а достукатися до жителів. Статистика невтішна. При такій динаміці показників Закарпаття може опинитися в червоній зоні. Навантаження на медичні заклади і лікарів вже наднормове. Ми збільшили ще кількість ліжко-місць до 190 в міській клінічній лікарні. Також інші медичні заклади також збільшили кількість ліжко-місць, але ситуація вкрай складна, тому що щодня поступають багато хворих з важким станом перебігу хвороби. Хочу подякувати медикам, які щоденно працюють вдень і вночі, надають всю необхідну медичну допомогу. Заклади забезпечені медикаментами, всіма дезінфікуючими масками, таке інше. Чиновники і медики б'ють на сполох, вірус мутує, з'являються нові штами, більш небезпечні. Закликають закарпатців бути свідомими. Прості правила карантину убережуть здоров'я ваше та близьких від інфікування ковідом. Звертаюся до наших мешканців без необхідності не ходити в місця скупчення людей, одягати обов'язково маски, дезінфікувати руки, заходити в магазини. Цей час дає небагато людей для того, щоб не наражати себе, своїх близьких і рідних на небезпеку. Не наражайте себе на небезпеку. Тільки ми самі можемо себе захистити з точки зору не контактувати, не знаходитися в приміщеннях, де є багато людей.